я не просила. Спаси нас праведними воїна твого, і осели його в оселях твоїх визволи, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Бачите, як лежує безбудний, бездиханий плаче за мною. Дійсно наймужніші, найсильніші люди з сильнішими характерами, силою волі. Ну, вони мають просто давати плоди, як це кажуть, сім'я, діти, майбутнє, а гинуть отак за свою державу, не знаючи страху. Він міг би відсидітись вдома, займатися улюбленою роботою, жити як цивільний. Він не зміг. Він пішов захищати нашу країну. І я дуже сподіваюся, що його побратими за нього помстяться. І кожна куля, випущена у ворога, це буде... Мені від цього буде легше. Мені від цього буде легше.